Вітаю вас! В ефірі Телеспортклуб – програма для відданих прихильників спорту. Я, Олександр Хрищенко, зараз розповім вам про найцікавіші та найбільш видовищні змагання, які відбулись в місті за останній тиждень. Влаштовуйтесь зручніше, далі розкажемо про таке. Баскетбольний клуб «Рівбас» та київське «Динамо» продовжують півфінальний марафон Суперліги «Фаворит Спорт». В ДЮСШ номер 1 відбулись цікаві боксерські двобої. Урочиста церемонія нагородження переможців першого криворізького хокейного турніру. Черкаський чемпіонат України з Фонакоші Шотокан каратедо. Всеукраїнський міні-турнір «Криворіг Хакі Кап 2016» серед команд-учасниць і наш «Кривбас 2005». На льодовій арені стартував кубок Анатолія Безсмертного. Баскетбольна суперліга «Фаворит Спорт» досягає апогею. Хімік з Южного вже очікує свого суперника у вирішальній стадії плей-офф. У серії до 3 перемог підопічні Олега Юшкіна доволі прогнозовано з рахунком 3-0 здолали черкаських мавп. Інший фіналіст визначається у ці хвилини в криворізькій спортивній залі КНУ. Хто стане ним – Кривбас чи столичне «Динамо» – дізнаєтесь з наших наступних випусків. Нагадаю, в півфінальній дуелі наразі паритет. Обидва колектива здобули по одній перемозі на рідному та гостьовому паркеті. За регламентом, якщо рахунок серії 2-2, останню вирішальну зустріч команди проведуть на майданчику тієї команди, що завершила регулярний сезон на вищій сходинці у турнірній таблиці. Поки обидва колективи з'ясовують стосунки, пропоную вам переглянути десятку найкращих хайлайтів чвертьфінального протистояння «Кривбас-Динамо», які підготували наші колеги з Федерації баскетболу України. Трохи забіжу наперед, сказавши, що першу сходинку очолив кривбаський тандем Дмитро Глєбов, Максим Івшин. Дивимось та насолоджуємось.
На національному рівні Кривбас у боксі відіграє одну з провідних ролей. В нашому місті є чимало компетентних спортивних клубів, де культивується кулачне мистецтво. Один з таких – боксерський клуб «Лідер», який знаходиться на базі ДЮ США номер 1. Там 16 квітня відбулася відкрита першість боксу. Докладніше дивіться далі. Багати історію боксерський клуб «Лідер» вже здавна господар подібних змагань. Цього разу до рингу ДЮ США номер 1 завітали спортсмени з Дніпропетровська, Дніпродзержинська та Кременчука. Серед учасників турніру були як юні боксери-початківці, так і більш дорослі досвідчені майстри. І ті, і інші показали змістовний видовищний бокс. Коли нету стартів, нету соревновань, не приобретається той опыт, який необхідний для того, щоб діти могли рости потенціально, як в будь-якому виді спорту. Только соревновательный период дает возможность себя анализировать, учиться видеть свои ошибки, исправлять их и расти как спортсмен для того, чтобы достичь высшего спортивного мастерства. Серед поважних гостей на турнірі були присутні люди, які вписали своє ім'я в історію українського боксу та вивели його на новий професійний рівень. Завдяки таким тренерам світ поважає український бокс. Сьогодні великий праздник в Кривому Розі, праздник боксу. Вы посмотрите, сколько здесь мальчишек, сколько людей пришли посмотреть и принять участие в этом маленьком, можно сказать, областном турнире. Я люблю такие турниры. Здесь видишь глаза мальчишек, которые полнятся восторгом, которые хотят стать чемпионами. И настолько я себя чувствую вместе с ними на эмоциях. Кривой Рог у нас издавна. Это, я считаю, боксерское место. Здесь очень много великих боксеров, здесь очень много великолепных тренеров, здесь зрители благодарные, здесь очень часто проводят чемпионаты Украины, кубки Украины, сборы всевозможные. Сюда любят приезжать и боксеры, сюда любят приезжать и тренера. Здесь великолепная аура, здесь большие любители бокса. Кривой Рог – это одна из кузниц нашего украинского бокса. Слід зазначити, що на даних змаганнях деякі спортсмени боксерського клубу «Лідер» були нагороджені званням «Кандидат у майстри спорту». Такі регалії вручили боксерам за зайняті призові місця на чемпіонаті України. Я безумно рад, я довго йшов до цієї цілі, от, чого я добився, благодаря своєму упорству, благодаря своїм родителям і своїм тренерам, наставникам. Я безумно благодарен им, то, что они поставили мне цель, поставили на меня на путь истины. Я безумно рад тому, что я добился, я ходил, не пропускал. Я хотел добиться этого, я добился. Кожна людина, яка займається спортом, насамперед повинна любити свою справу, отримувати від неї моральне задоволення та тільки позитивні емоції. Ми поцікавились у вихованців ДЮ США номер 1, яку користь їм несе цей справжній чоловічий вид спорту. Бокс для меня – это олимпийский вид спорта, который развивает дисциплину. Ты становишься с каждым днем все лучше, чем вчера. Развивает очень хорошо морально-волевые качества. Я сам тренируюсь в клубе, стараюсь не пропускать тренировки. Развиваюсь как физически, так и морально. Сегодня я пришел посмотреть открытое первенство ДЮ США номер 1 в клубе. Очень интересные бои. Спортсмены не только с Кривого Рога, со всей Украины. Уровень наших боксеров начальный, но также есть и хорошие перспективные боксеры, на которых очень интересно смотреть, наблюдать. Получаю спортивное удовлетворение. Классный день. Родзинкою дня став суперпоєдинок між боксером з Дніпропетровська Камраном Байрамовим та вихованцем нашого клубу Євгеном Лінковським. Боксери вже зустрічались у минулому. Тоді перемогу здобув представник боксерського клубу «Дніпробокс». Отже, в рідних стінах у нашого бійця був чудовий шанс реабілітуватись за прикру поразку. Перед виходом на ринг суперник Євгена розповів нам про емоції та настрій на очікуваний двобій. Пройшли збор, ну, до 22 років, боксували в Херсоні, проіграв фінальний бой,
Ну, у нас сейчас реваншный бой, получается, настрой хорошо, приехал с победой, чтобы выиграть бой. Бій видався напрочуд цікавим, багатим на видовищні ударні серії. Цього разу Євген перед наставниками та місцевими глядачами не мав права на помилку. Наш боксер був швидшим, технічнішим та точнішим, в результаті чого цілком справедливо тріумфував. Це був мій другий бой з цим суперником. Суперник хороший, був максимально настроєний на цей бой. Так, оскільки перший бой я з ним програв, другий виграв, виконав задачу тренера, хорошо боксував. Та не боксом єдиним живуть спортсмени. У суботу 23 квітня команда боксерського клубу «Лідер» відвідає Криворізький чоловічий Володимирський монастир, де допоможе братії підготувати храм та монастирську територію до великодніх свят. Минулого вікенду льодова арена прикувала до себе увагу прихильників гри з шайбою. Там пройшли декілька визначних подій. Одна з них – урочиста церемонія нагородження переможців першого криворізького хокейного турніру, який завершив регулярний чемпіонат. Організатори змагань створили на льодовій арені неповторний антураж хокейного свята, яке зараз пропоную поринути і вам. Донедавна про справжній дорослий хокей більшість криворісів знали лише з чуток, поки в один чудовий момент представники шести мало кому знайомих команд не вирішили об'єднатися і створити чемпіонат. Вийшло дуже непогано, і нехай вболівальник не бачить на льоду сурових та брутальних прийомів, характерних для професійних ліг, у видовищності і красі даний аматорський турнір не поступається навіть найгучнішим льодовим баталіям. Три хокейних колектива – Казанка, Авангард, Жовті Води та Нікопольські Скіфи – з трьома місцевими командами Саксагань, Криворізькі Козаки та Криворізькі Ястроби протягом регулярного чемпіонату з'ясовували, хто кращий. За підсумками першості, золоті нагороди отримали Криворізькі Яструби, показавши 100% результат перемог. Срібло дісталося Саксагані. На третьому місці фінішували хокеїсти Казанки. Були складності, ну, скажімо, нічого так просто в житті не дається, тому ми зібралися, організувалися і, в принципі, праздник удався. В професійних лігах по завершенню змагань індивідуальну нагороду отримують кращі з кращих. Наш турнір не виключення. Гравець, який весь сезон провів рівно, без серйозних збоїв, показав стабільний і, головне, результативний хокей, заслужено нагороджується званням MVP, як найкорисніший гравець чемпіонату. У председателей чемпіонату був вибір. Вибрали мене, спасибо їм. Будемо старатися і далі тримати таку планку. І вже в плей-офф зробити все для того, щоб допомогти Ястребам стати обладателями Кубка Безсмертного Анатолія Андрійовича. Крім головних винуватців свята, були ще й вболівальники, без яких уявити цей чемпіонат було б неможливо. Люди, заради яких і проводяться подібні змагання. Для дітей, для взрослых это был большой праздник. Посещали мы каждую игру, приезжали, болели. Вот мы лучший болельщик. И наша команда, она самая лучшая. Она подтвердила это, она заслужила это. Мы за вас болеем. Ястреби вперед! Після яскравої церемонії нагородження вболівальники отримали ще один сюрприз у вигляді матчу всіх зірок. Зійшлися команди Півночі та Півдня. Поступаючи з рахунком 1-7, команда Півночі змогла відіграти неприємну різницю. Володимир Антонов за кілька секунд до фінальної сирени ефектним кидком встановив підсумковий рахунок на табло 8-8. Хоча матч видався безкомпромісним, його результат підтвердив те, що в турнірі панує та завжди пануватиме дружність та повага один до одного. Шістнадцятого та 17 квітня в Черкасах пройшли всеукраїнські змагання з Фунакоші Шотокан Каратедо серед різних вікових груп. 300 спортсменів із 11 областей виявляли сильнішого. Наш наступний сюжет розкаже, з яким результатом закінчила виступ збірна Дніпропетровської області, яку переважно веде вперед місто Кривий Ріг. Традиційно наші земляки на подібних змаганнях тримають марку. Ось і черговий чемпіонат України став для Криворізької федерації дуже вдалим. Більш детальніше розповідає старший тренер нашої збірної. Криворізька федерація Фунакоші Шотокан Карате в черговий раз вивезла більше 30 спортсменів на даний чемпіонат. Наші діти зайняли 73 медалі, що показатель дуже хороший. За счет нашої федерації Дніпропетровська область в черговий раз вийшла на лідируючі позиції в Україні. Дніпропетровська область перша на цьому чемпіонаті забрала кубок.
по чемпионату Украины. Хотелось бы отметить, что привезли много маленьких спортсменов. Это желтые пояса. Для них был чемпионат очень тяжелый. Но учесть, что из 6 новичков 3 с призовыми местами, это очень хороший показатель. Также хотелось бы отметить Якуненко Марка, который первый раз вообще выезжал на подобные соревнования. И он взял золото, что для него очень хорошо. Это хороший показатель. Также хотелось сказать, что сборная команда, которая уже действующие чемпионы мира, неоднократно выезжали, они в очередной раз не подвели. Хотя ребятам было очень сложно, потому что они проходили судейские сборы, потом судили чемпионат, и после судейства усталые выходили на площадку и доказывали в очередной раз, что они сильнее. Хотелось бы отметить, что чемпионат был очень тяжелый с одной стороны и с другой стороны легкий, потому что дети были уже хорошо к нему подготовлены и смогли показать максимум, на что они способны. За декілька днів після закінчення турніру до нас у гості завітали переможці Черкаського всеукраїнського чемпіонату. І ми не втратили можливості дізнатися з перших вуст про здобуті особисті нагороди. Я вперше поїхав на такі серйозні соревнования і зайняв 3-е місце в КТА. Мені чуть-чуть не вистачило, щоб зайняти призове місце в КУМІТЕ, але я буду більше стараться и в следующий раз привезу больше медалей. Я хочу поблагодарить своих тренеров Антона Владимировича и Яну Владимировича, что поверили в меня. В соревнованиях я участвовал в 5 номинациях. В 4 номинациях я занял призовые места. Самые сложные были номинации – это личное кумите, в котором я провел 4 боя и занял 2 место. И кумите командное, там, где мы с командой заняли 1 место и стали чемпионами. Также я хочу поблагодарить моих друзей за поддержку и боевой дух. 15 та 16 квітня на льодовій арені юні хокеїсти «Кривбас-2005» взяли участь у турнірі «Криворіг Хакі Кап 2016». Усі подробиці змагань у наступному сюжеті. Відрадно усвідомлювати, що дитячий хокей в Кривому Розі впевнено крокує вперед. Проводяться різноманітні змагання. На кшталт цих, де хлопці з маличку спортивно загартовуються, мужніють, отримують необхідну ігрову практику і, що найголовніше, пропагують хокейний спорт. Криворізький міні-турнір нарахував 5 колективів. Київську Крижинку, Дніпропетровських гладіаторів, Вінницьких патріотів, Харківську дружбу та місцевих улюбленців «Кривбас-2005». Зайшовши в хол льодової арени, ми зустрілися з юнаком в ігровій формі з широкою посмішкою. Як виявилося, це був гравець Вінницьких патріотів. Він мав величезне бажання розповісти нам з одного боку про власну нагороду кращого гравця матчу, з іншого – про причину гірких поразок своєї команди. Тож без церемоній сміливо почав. Я думаю, тренер дав мені її за старання, тому що я вилазилася як мог на повну. У нас з ХК Крижинкою така так особлива, ну, заруба. Ну, і тому, ну, как бы, у нас був шанс відігратися після чемпіонату Києва. Ми вийшли слишком розслаблені, слишком такі, знаєте, крутые. То есть и поэтому мы проиграли гладиаторам 5-1 из-за недисциплины, несобранности. А Крижинке 2-1, мне кажется, им просто повезло. Настолько у нас моментов было, ну, в 2 раза больше. У нас плохая реализация. Да, конечно, мы будем стараться работать над этим всем. И мы будем приезжать к вам, если будете устраивать еще такие. Кожна з 5 команд за 2-денний турнір провела 4 зустрічі. Підопічні Олександра Пойде завершили виступ на 4-й сходинці, здобувши єдину перемогу з рахунком 5-2 в матчі з Харківською дружбою. Золоті нагороди цілком справедливо отримали хокеїсти з Дніпропетровська. Срібло у столицю України повезла Крижинка, а бронзові медалі дістались харизматичним хлопчакам із Вінниці. Незважаючи на гіркий результат Кривбасу 2005, головний наставник команди знайшов у цьому і позитивний момент. Помимо игровой практики, которую они получили очень хороший жизненный урок. Потому что они были на турнирах, они у этих команд всех выигрывали. И вот как дети, да, они решили, что если они один раз выиграли, это очень большая ошибка у детей. Что все уже, ну что же уже работать, мы же уже выиграли у них. Мы в следующий раз выиграем, и в следующий раз выиграем. И это очень большой урок им, что в спорте нельзя останавливаться, нужно только идти вперед. Потому что предела совершенства-то нет. И я надеюсь, что они этот урок запомнят. Вот, и больше не буду делать таких ошибок.
Цілком можливо, що вже з наступного сезону молоді спортсмени хокейного клубу «Кривбас 2005» будуть захищати честь нашого міста на чемпіонаті України. Кропітка праця головного тренера, батьківська підтримка та несамовите прагнення юних хокеїстів йти вперед рано чи пізно принесуть необхідний результат. Головне – не забувати регулярно відвідувати матч наших хлопців, які неодмінно заслуговують на це. 18 квітня там же на льодовій арені стартував Кубок Анатолія Безсмертного. Чотири кращі хокейні колективи – Криворізькі Яструби, Саксагань, Криворізькі Козаки та Казанка – почали боротьбу за головний трофей. Відкривала плей-офф Кубка Анатолія Безсмертного зустріч між першою та четвертою сходинкою регулярного чемпіонату. Відповідно, Криворізькі Яструби зійшлись в дуелі з Криворізькими Козаками. На превеликий жаль для вболівальників, які знайшли час увечері відвідати льодову арену, інтрига у грі протрималась недовго. Лідер чемпіонату катком проїхався по супернику, здолавши того з непристойним рахунком 15-0. Як завжди, у Яструбі виблискувала найрезультативніша зв'язка чемпіонату Карпенко Романюк, яка на двох закинула у ворота козаків 8 шайб. Ми поцікавились, чи не зіграє з командою результат першого матчу злий жарт перед другим двобоєм. Ну, нет, конечно, потому что установки на игру все время есть перед игрой, установки есть до игры, на тренировках. Мне все время нужны, нету слабых соперников в хоккее нигде. Нужно все время настраиваться, ну, серьезно, ответственно подходить. Слабых соперников нету. Проигрывают все чемпионы и чемпионы чемпионов, поэтому нет. Капитан дал установку, команда ее выполнила, играли все, забивали все сегодня. Было интересно, здорово. В свою чергу капітан Козаків пояснив причину такої невдалої гри. Все-таки ми команда молода, це дебют вообще нашей как команды, как многих игроков вообще в хоккее, в соревнования по хоккею. У нас задача была на чемпионате вообще выйти в плей-офф. Ну, то есть мы задачу свою выполнили. Сейчас была первая игра, и, скажем, с лидерами чемпионата, поэтому, ну, как выявились наши все ошибки, наши недоработки, которые мы, ну, надеюсь, в среде мы исправим. Вот. Не обещаю, что мы, конечно, быстро вскружим голову всем соперникам, но не за горами тот день, когда мы будем показывать наилучшие результаты. У середу обидва колектива знову зійшлись в очній зустрічі. Цього разу козаки хоча і поступились, проте дали лідеру достойну відсіч. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 11-3 на користь непереможних Яструбів. І хто знає, можливо, наступний міжсобойчик стане ще більш цікавішим. У іншій півфінальній парі Казанка-Саксагань рахунок серії 1-0 на користь наших географічних сусідів. Примітно те, що в основний час матчу був зафіксований нічийний результат 3-3. Тому переможець визначився у серії післяматчевих болітів. Якщо перший фіналіст Кубка Анатолія Безсмертного вже майже відомий, то цілком вірогідно, що серія інших дуелянтів затягнеться. На цьому все. Нагадаю, ви дивились Телеспортклуб. Останні найцікавіші події спортивного Криворіжжя. Працював для вас Олександр Хрищенко. Не забувайте про фізкультуру та спорт. І будьте завжди у формі. Зустрінемось за тиждень.